Тонометр, коректор кисню, глюкометр. А ще немає проблем з одноразовими лікарськими інструментами. В кабінетах ремонт, встановлено необхідний інвентар для обстеження немовлят. На столі ноутбук. Пані Беатриса звикає до нових умов. Комп'ютерні програми освоює поступово. Пацієнти, каже, задоволені новими умовами, тож угоду з лікарем підписують чи не щодня. У нас одна є така пацієнтка, яка не хоче свої персональні дані озвучувати. Надавати свої персональні дані. Життя йде вперед і треба йти в ногу з життям і покращувати роботу свою і, я думаю, реформа потрібна у всякому разі. Головний стимул – працювати якісно, підвищення зарплати. Як лікарю, так і медичній сестрі. Тетяна Козак каже, ріст виплат сімейники відчули суттєво. Зарплата у медиків піднялася, як у лікарів, так і у медичних сестер. З січня місяця є зарплати 20 тисяч, є 17 тисяч, є 12 тисяч. Це в залежності від того, скільки пацієнтів обслуговує даний команда, та лікар і медсестра. З 1 квітня ж медики перестануть отримувати гроші за обслуговування пацієнтів, які досі не підписали декларацію, а відтак перестануть і обслуговувати жителів з так званого червоного списку. В Ужгороді їх 35% та майже 40% в цілому по області. Укладення декларацій на 62% від усієї кількості населення. Тобто, це є 772 тисячі 82 декларації. Якщо врахувати, що велика частина Закарпатської області виїжджає за межі Закарпаття, то я рахую, що показник прекрасний. Ще маємо резерв, запас, дасть Бог, скоро прийдуть Великодні свята, люди знову приїдуть. І буде можливість доукладати. Зарплата медиків зміниться не суттєво, однак пацієнтів, у яких немає сімейного лікаря, чекає низка змін. Першу медичну допомогу отримати, звичайно, зможуть, як і проконсультуватися. Однак направлення сімейник вже не дасть, як і не випише лікарняний. До 1 квітня треба все ж таки визначитися із сімейним лікарем, тому що рецепти по доступних ліках будуть виписуватися лише пацієнтам, які заключили угоду з сімейним. Але це не означає, що спливає термін підписання декларації. Звичайно, без сімейного лікаря не залишиться ніхто. Угоду підписати можна коли завгодно. Головне – визначитися з лікарем.